В Одесі відзначили день скорботи та вшанували пам'ять жертв війни. Місцеві жителі зібралися біля меморіалу героїчної оборони міста 411-ї берегової батареї. Урочисті заходи організував депутат Одеської облради від опозиційної платформи «За життя» Віктор Баранський. Політика прийшли підтримати активісти громадської організації «За Одесу», «Діти війни», а також безпосередні учасники Другої світової. Присутні поклали квіти до меморіалів на честь загиблих героїв та до пам'ятника прикордонникам. Я думаю, что этот день – это хороший повод всем нам задуматься о том, как мы живем, какие у нас герои. Мы не дадим, мы одесситы, мы не дадим переписать нашу историю. Мы не дадим навязать нам чуждые нам ценности. Мы не дадим украсть у нас наше право разговаривать на том языке, на котором мы говорим сейчас. Да? Мы за все это будем стоять, и я уверен, что отстоим.